У Євпаторії тимчасово окупованого Криму в ніч проти 16 квітня сталася пожежа у приватному зоопарку. Загинули 200 тварин. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ РФ, повідомляють ТСН. В окупованому місті згорів зоопарк із екзотичними тваринами «Тропік Парк». З пожежі вдалося врятувати лише двох ведмедів. Пожежа спалахнула близько 3-ї години ночі. Загасити її вдалося лише до 7-ї ранку. За заявою МНС РФ, швидкому поширенню вогню сприяла велика кількість сіна. В зоопарку було представлено понад 200 видів приматів, рептилій, земноводних, комах, гризунів та птахів.